Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба анонсував нові санкції та інші заходи до 24 лютого, річниці початку повномасштабної агресії Росії в Україні. Росії нет места в современной мировой истории. Від 24 лютого будуть нові санкції. Вони будуть оголошені в різних країнах, в різних інституціях. Це теж буде частина цього сигналу єдності заради перемоги. Що стосується ООН і Росії в Раді безпеки, ми розпочали шлях своєю заявою Міністерства закордонних справ, яку оприлюднили наприкінці минулого року. Цей шлях не буде швидким, тому що йдеться про перезавантаження глобальної інституції. Але у нас є чіткий план, сказав Кулеба. Тобто всі розуміють, що перед ними сидять шахраї, які узурпували шахрайським способом це місце. І цей результат буде досягнутий доволі швидко. А от саме виключення Росії із Радбезу безумовно забере час. І для цього треба, щоб збіглась низка різних факторів. Але повірте мені, що для Росії уже досягнення цієї першої цілі, її делегітимізації, яку я озвучив, це буде для неї страшний міжнародний удар, зазначив міністр. На війна, і ми плюс-мінус розуміємо, так? Треба розуміти, що загроза від політики, яку реалізує Росія, іде для всіх. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.